Я маю честь сьогодні представити початок загальнонаціонального проєкту «Я маю право». Для українців завжди було дуже важливо право і справедливість. Саме вимога українського народу щодо забезпечення права і справедливості спонукала завжди владу в Україні змінюватися. На жаль, влада за 25 років не спромоглася до кінця забезпечити знання українцями прав своїх, захист цих прав. І це є пріоритетним завданням на сьогоднішній день протягом останніх 3 років українського уряду і Міністерства юстиції. Як свідчать соціологічні дослідження, понад 72% українців потребують знань про свої права, знань, як їх захищати і як їх реалізовувати. Саме тому команда Міністерства юстиції спільно з нашими партнерами з USAID, з американського уряду, розпочинає загальнонаціональний проєкт «Я маю право». Суть і сенс цього проєкту полягає в тому, щоб навчити українців тих прав, які гарантуються їм Конституцією, законами, і тих прав, які гарантуються їм від народження. І перервати ту ганебну практику, коли бюрократ чи державний чиновник користався незнанням прав українцями і зловживав цим для того, щоб порушити права простої людини. Тому ми розпочинаємо цей масштабний проєкт, який буде загальнонаціональним, який буде передбачати не тільки навчання конкретних категорій українців щодо тих прав, якими вони володіють, але буде передбачати механізми захисту і покарання тих осіб, тих чиновників, які будуть порушувати права українців. Я хочу висловити окрему подяку за підтримку наших партнерів з USAID і американського уряду, які системно і послідовно підтримують реформи в сфері юстиції і зголосилися допомогти нам розпочати цей великий загальнонаціональний народний проєкт. Так само я хочу подякувати тим тисячам співробітників органів юстиції, які стануть фактично основою і майданчиком для запровадження і розповсюдження цього проєкту.